Звісно, звісно. Ми любимо це свято і ми знаємо, що чернівчани люблять це свято. Особливою увагою ці дні користується книги про Чернівці, особливо новинки. Саме оця книжечка презентувалася тільки кілька днів тому. Книга про вулицю Українську, взагалі книги на тему Чернівців та Буковини завжди мають попит. Також великою увагою користується дитяча література, тому що чернівчани гуляють з дітками і завжди дивляться для них щось придбати. На сьогоднішній день ще досить великою популярністю користуються книги-переклади. Це класика, це 20-те століття, ну, звісно, і сучасна література. Сучасна – це наше все, її люблять, читають, дивляться і купують.